Є знижки на Zipelor 15% в аптеках подорожник, ПАМ та Ощад. Є знижки на Aquamaris 15% в аптеках подорожник, ПАМ та Ощад. Хороший врожай стане розкішним. А скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик. Садову суницю люблять всі, і дорослі, і діти. Яке ж це задоволення прийти влітку на грядку та зібрати запашну смачну суницю. А щоб це стало можливим, необхідно попіклуватися про неї саме зараз. В першу чергу необхідно прибрати всю ту горішню мульчу. Я гадаю, ви вже це зробили. Далі прибираємо все сухе, хворе листя, те, що не перезимувало. Робити це краще за допомогою гострого сікатора, щоб не пошкодити кореневу систему. Обрізаємо все листя, залишаючи лише зелене, те, що зверху куща. В процесі обрізки інспектуємо кущі суниці та ті, що засохли та легко виймаються з землі, видаляємо. За зиму земля стала щільною та на поверхні утворилася кірка. Тому необхідно взяти граблі і ретельно розпушити землю. Робіть це акуратно, тому що коренева система полуниці розміщена близько до землі. Отож, ми можемо її пошкодити. Кущі суниці з часом мають таку властивість, як підніматися над поверхнею ґрунту. Якщо ви це помітили, то акуратно зробіть підгортання. Щоб запобігти хворобам на кущах суниці, зараз варто її обробити. Ви можете скористатися системним фунгіцидом або бордоською сумішшю. А якщо ви прихильник органічного землеробства, то візьміть препарати з органічним складом, наприклад, фітоспорин. Навесні суниця активно зростає. Зараз необхідно її підживити. Можна розсипати товстим шаром, перегній або компост. Також є у продажу вже готові мінеральні добрива для підживлення суниці навесні. Але не перевищуйте норми дозування, тому що якщо ви перегодуєте суниці навесні, то буде зростати тільки листя, а ягоди будуть дрібні або ж зовсім не буде. Ну і моя особиста порада – зараз замульчувати суницю. Я вважаю, що ідеальна мульча для суниці – це хвойний опад. По-перше, він трохи підкислить ґрунт, а суниця це любить. По-друге, опад вбереже вас від нашестя слимаків. Гострі голки хвойних порід будуть перешкоджати їх просуванню. Мульча вбереже від пересихання, вам не потрібно буде так часто поливати, а також полювати бур'яни. Садову суницю можна вирощувати не тільки на грядці, а й у контейнерах. Останнім часом це досить популярна тенденція. Замість герані на балконі посадити суницю. Для посадки нам знадобляться власне кущі суниці, контейнери та гарний субстрат. Ви можете купити вже готовий субстрат, в магазині так і написано, для садової суниці, або ж приготувати його самостійно. Необхідно створити досить пухкий та поживний субстрат. Мій власний рецепт такий. Беремо дві частини компосту, дві частини кислого торфу, одну частину тирси з порід хвойних дерев, одну частину піску і також ще одну частину вермикуліту для того, щоб зберігати вологу у горщику якомога довше. Горщик необхідно взяти 2-3 рази більше, ніж коренева система суниці. В мене, наприклад, ось такі горщики вже з готовою дренажною системою. Уважно оглядаємо кореневу систему, трохи розминаємо корінці і висаджуємо. Присипаємо ґрунтом, гарно утрамбовуємо і проливаємо, щоб не було повітряних кишеньок. Не висаджуйте суницю дуже близько одна від одної, адже вона ще розростеться і їй необхідно простір для розвитку. Для горщиків я раджу висаджувати ремонтантні сорти суниці. Вони квітнуть весь сезон та також дають ягоди. А отже, ваш балконний городик буде виглядати охайно та красиво. Ну що ж, я гадаю, ми добре подбали про свою садову суницю, і вже скоро вона подарує нам стиглі, ароматні та смачні ягоди.